материнської колиски. Та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми українці. Ми України, доньки і сини. Розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплилися. Наш прапор майорить неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився. Рідна не незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі, моя рідна Україна, твоя Солов'їна буде
сіттю і житом уквітчений край. Колиско моя, Україно, прошу, назавжди всіх людей об'єднай любов'ю сердець воєдино. Доброго дня, шановні дергачівці та гості нашого свята! Вітаємо вас з визначними подіями, які сьогодні злилися воєдино. З 26-ю річницею незалежності України, 74-ю річницею визволення Дергачівщини від фашистських загарбників, Днем міста Дергачі та Днем державного прапора України. На сцену для вітального слова запрошується голова Дергачівської районної державної адміністрації Житков Костянтин Сергійович, голова Дергачівської районної ради Лазарів Геннадій Юрійович, виконуюча обов'язки голови Дергачівської міської ради Бондаренко Катерина Іванівна, депутат Харківської обласної ради, почесний громадянин Дергачівського району, почесний громадянин міста Дергачі Попов Віктор Васильович, помічник народного депутата України Фельдмана Олександра Борисовича, заступник директора громадської організації «Фельдман Екопарк» Володимир Володимирович Андрющенко, помічник народного депутата України Володимира Михайловича Кацупи, почесний громадянин Дергачівського району Луханін Анатолій Миколайович. Сергійович, прошу вас до слова. Добрый день, дорогие дергачевцы. Прошите меня от чистого сердца поздравить вас с этими прекрасными праздниками. Я не побоюсь этого слова. Они определили и предопределили нашу судьбу. Мы помним всех защитников Родины. Спасибо им за их подвиг. Я хочу пожелать всем присутствующим в зале здоровья, добра и нашей Родине мира и спокойствия. Спасибо, с праздниками. Дорогие дергачевцы, сегодня мы с вами находимся в преддверии одного, наверное, из самых значимых праздников для нашей страны – это День независимости. Это праздник – память о всех тех поколениях, которые боролись за независимость и свободу нашей страны. Сегодня также мы отмечаем и 74 года освобождения Дергачи. Благодаря нашим отцам, дедам, прадедам мы сегодня с вами можем свободно жить, строить, учиться, делать планы на будущее, растить детей. Огромное им спасибо за это. Я хотел бы также напомнить, что и сегодня праздник, преддвериемый День национального нашего прапора. Я всех хочу поздравить с этими праздниками, а пожелать прежде всего это уверенности и стабильности всем. А нашей стране добра, мира и процветания. С праздниками! Шановні дергачівці, дозвольте приєднатися до всіх попередніх побажань. Доля розпорядилася так, що історичні події, День міста, і возвеличились цими державними великими святами. Тому це не просто символічно для дергачівців, це гуртує наш дух, єднає різні покоління. В єдиному помислі ми хочемо жити в мирній, заможній, незалежній європейській країні. Сьогодні у нас день народження. І, звичайно, на скрижалі історії рідного краю ми робимо ще одну сходинку, на якій є кожному місце, і тим, хто в залі, і тим дергачівцям, які своїми зусиллями роблять розбудову міста. Звичайно, перше місце хочеться відвести ветеранам Другої світової війни. На жаль, їх сьогодні з нами немає, є один Пилип Юхимович. Ми дякуємо йому, Касатонов, що він знайшов час і прийшов. Сьогодні день народження, і ми зранку привітали, я думаю, що в залі добре, хорошо знають, ще нашого захисника вітчизни, учасника бойових дій, почесного громадянина міста Дергачі, 94 роки Зеленському Григорію Кузьмичу. Ми дякуємо воїнам-афганцям, ми низько вклоняємося за життя ліквідаторам аварії на ЧАЕС, ми низько вклоняємося захисникам сьогоднішнього дня, учасникам АТО. І вам усім, ті, хто сьогодні в залі, господарям міста найкращого благоустрою, адже ви дбаєте про те, щоб не тільки ваша оселя, а наше місто було ашатним і красивим. Тож давайте прикладемо усіх зусиль, щоб місто наше розбудовувалося, країна наша мужніла, святом, здоров'я, благополуччя, натхнення на нові досягнення.
дорогие земляки, от всей души, от себя лично, от имени областного совета хочу поздравить всю нашу общественность, всех ветеранов труда и войны с большими праздниками, которые празднуют сегодня не только Дергачи, не только Харьковщина, но и вся наша страна. День независимости, наверное, это самый большой праздник, когда люди страны могут почувствовать свою самоидентичность как нации. И мы уже 26 лет празднуем это дело с большой гордостью. Нет более святого праздника, чем День Победы, когда мы можем как нация понять, что мы способны себя защитить от любого врага. Нет больше местной гордости, вот громады, гордости громады, когда мы празднуем свой день освобождения своей земли, нашей Харьковщины, наших дергачей. И задача в этом плане перед каждым из нас стоит в том, чтобы мы, только мы можем решить те вопросы, которые стоят сегодня перед нашей громадой, перед нашим обществом в разных его точках нашей земли. И каждый из нас должен понимать, что только своим трудом не кто-то, не какие-то финансовые институты, не политические институты не помогут нам жить лучше, богаче, красивее и более счастливее. Как депутат областного совета, как ваш земляк, стараюсь участвовать во всех мероприятиях, которые сегодня общественных, административных, которые сегодня проводит администрация района, руководство города, руководство района. И сегодня приглашаю после этого заседания торжественно, в том числе, на праздник, который хочу искренне с вами отпраздновать. С праздником! Здравствуйте! Уже стало традицией участия Фельдманного парка в Дергачах в этих праздниках. Я бы хотел поблагодарить районную раду, районную администрацию за то, что дали нам возможность поздравить вас сегодня, поблагодарить всю громаду за то, что вы нас любите, и мы вас тоже. Извините, я не переживаю немножко. В эти знаменательные дни, День независимости, День государственного флага, День города Дергачи, хотелось бы вам пожелать здоровья, счастья, благополучия, добра и тепла вашим семьям. Всего вам самого наилучшего. Ну и, конечно же, как говорит, на праздники с пустыми руками не приходят. Это будет маленький сюрприз по окончанию концертной программы. От основателя нашего парка, народного депутата Украины Александра Борисовича, вас ждет яркий праздничный сюрприз. С праздником вас! Здравствуйте, родные земляки, дергачевцы. Ко всем тем замечательным, красивым словам я хочу добавить, что я всех вас поздравляю с яблочным спасом. Еще один праздник на Дергачевщине. Владимир Михайлович поручил мне озвучить его теплые слова к вам. Но мы с товарищами посоветовались и сказали, что здесь неграмотных нет. Все выписывают районную газету и прочитаете все то тепло, которое вам передает народный депутат Украины Владимир Михайлович Кацуба. Вы знаете, что в последнее время перед всеми такими знаменательными событиями я и наша команда посещаем ветеранов, как больно, что их становится все меньше и меньше. Дай Бог, чтобы они жили еще с нами, чтобы показывали примеры, делились с нами тем богатым опытом, который у них есть. Но если сделать выжимку из этих красивых слов, которые поручил мне зачитать Владимир Михайлович Кацуба, то я скажу следующее. Мира, добра, счастья, радости, успехов, настроения, здоровья, энергии, достатка, ума. Просил через меня передать вам наш народный депутат. Ну и цветы от народного депутата всем вам, пожалуйста, на сцену. Дякуємо за щирі слова привітань та запрошуємо вас до глядацької зали зайняти свої почесні місця.
Сьогодні в дні святкування 74-ї річниці визволення Дергачівщини від фашистських загарбників ми з великою вдячністю і глибокою шаною вклоняємося нашим шановним ветеранам Другої світової війни. Висловлюємо щиру повагу та глибоку вдячність героїчним трудівникам тилу. Вшановуємо світлу пам'ять про тих, хто ціною свого життя захистив людство від нацизму. Низький вам уклін, дергачівці-герої, за сльози, що вами утерті, за те, що ви нас закривали собою і світ рятували від смерті, за те, що вам волю вдалось повернути. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Подяка довічна за подвиги ваші. Усім, хто упав, хто підвівся, всі вдячні вам щиро, молодші і старші, і ті, хто ще не народився, за слово «герой» нині смислу набуте. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Сьогодні разом з нами в цій святковій залі присутній учасник бойових дій, ветеран Другої світової війни Касатонов Пилип Юхимович. Будь ласка, давайте поаплодуємо. Ще раз від щирого серця привітаємо зі святом та побажаємо міцного здоров'я, миру, щастя та довголіття. Так склалося, що життя сьогодні, наша Україна здригається від болю. Але волю до перемоги, що залишили своїм нащадкам попередні покоління, ми не втратимо ніколи. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. В пам'ять про загиблих покласти квіти до вічного вогню від усього зібрання запрошуємо голову громадської організації ветеранів України Дергачівського району Бережного Миколу Михайловича, голову міської організації ветеранів України Цибульського Анатолія Івановича, представника відокремленого підрозділу громадської організації Всеукраїнський союз ветеранів АТО Карпенко Олександра Васильовича, представника спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів Гришина Володимира Вікторовича. Зацвіла, не бачиш мене.
гори під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Наполегливою працею, воєнною звитягою славен український народ. Наше свято величає всіх, хто творив і творить добро в ім'я процвітання незалежної України та нашого рідного краю. На Дергачівщині стало традицією урочисте вручення відзнак «Почесний громадянин Дергачівського району» та «Почесний громадянин міста Дергачі» тим, хто своєю діяльністю, своєю працею, своїм життям заслужив це високе звання. Це люди, заряджені оптимізмом, обдаровані бажанням зробити життя більш кращим, гідним, цікавим. Їхні особисті успіхи і перемоги – це успіхи і перемоги нашої молодої незалежної держави. Розпочинаємо церемонію вручення відзнаки «Почесний громадянин міста Дергачі». Для проведення церемонії вручення відзнаки «Почесний громадянин міста Дергачі» на сцену запрошується голова Дергачівської районної державної адміністрації Житков Константин Сергійович, голова Дергачівської районної ради Лазарів Геннадій Юрійович та виконуюча обов'язки голови Дергачівської міської ради Бондаренко Катерина Іванівна. Присвоїти звання «Почесний громадянин міста Дергачі» Степаненку Володимиру Олексійовичу, голові ветеранської організації «Взаємодія» Дергачівського районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області, голові громадського формування з охорони громадського порядку «Корпус громадської безпеки», голові Дергачівської філії Харківського відділення Української секції Міжнародної поліцейської асоціації, члену громадської організації об'єднання ветеранів органів внутрішніх справ Харківського національного університету внутрішніх справ, члену Ради Харківської обласної ветеранської організації Асоціації ветеранів Міністерства внутрішніх справ України, співзасновнику благодійної організації «Благодійний фонд «Захист та розвиток». Своєю діяльністю Степаненко Володимир Олексійович здійснив вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста Дергачі, а також у розвиток історичних, культурних, освітніх, спортивних, екологічних та правоохоронних громадських ініціатив міста Дергачі.
Вітаємо оплесками нагородженого та дякуємо вам за нагороди і запрошуємо зайняти почесні місця в глядацькій залі. Присвоїти звання почесний громадянин міста Дергачі посмертно Лисицькому Олександру Васильовичу. Рідні та близькі Олександра Васильовича у скорботі. Тож пам'ятний знак та посвідчення, звичайно, будуть передані їм особисто. Не хочеться говорити про цю людину у минулому часі. Надзвичайно яскрава і суперечлива особистість з добрим і чуйним серцем. Саме таким запам'ятається голова Дергачівської міської ради Олександр Васильович Лисицький. Тим, кому довелося зустрітися і працювати з ним. Яскравим щоденним прикладом його роботи була систематична звітність міського голови та відгуки громадськості про його роботу у газеті «Рідне місто». Для багатьох людей міста Дергачів Олександр Васильович був і порадником, і наставником, добрим другом і вимогливим вчителем. Майже півстоліття віддано служив суспільству. З них майже 30 років присвятив служінню людям на посадах державного службовця та в органах місцевого самоврядування. Ініціативний, вольовий, відповідальний за справу свого життя. Олександр Васильович Лисицький завжди, за будь-яких обставин, безкомпромісно та наполегливо відстоював інтереси дергачівців. Пішов з життя почесний громадянин Дергачівського району. Один із кращих керівників органів самоврядування всеукраїнського рейтингу професійних досягнень. Кращий керівник Дергачів за показниками не одного загальнонаціонального рейтингу. Володар державного ордену за заслуги 3-го ступеню, ордену 2-го ступеню відродження українського козацтва на Слобожанщині. Пішов від нас володар почесного знаку «Дергачівська слава». 29 квітня 2017 року трагічно обірвалося його життя. В пам'яті дергачівців він залишиться людиною з великої літери, чия наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм, компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашої держави. Людиною, яка трепетно любила Україну, вболювала за проблеми рідного краю та дбала про його розквіт і зростання. Знаєте, сьогоднішнє свято, воно надихає на слова великого Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води, годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоду. Сто крат і рюмкай, і сльозою.
страну, за честь и за своих. Верните память, верните сами. Я отмолю вас все слезами. Земля и небо слились навечно. Как это боль. Плине час, життя продовжується. І все, чим багатий наш Дергачівський район, чим ми звикли пишатися, це заслуга багатьох поколінь дергачівців. Бо земля ця багата людьми, які примножують честь і славу України. Любити свою батьківщину, знати її історії, шанувати пам'ять пращурів означає бути патріотом. Берегти та примножувати все те краще, що зберегли для тебе інші. І для цього, передусім, треба бути гідним громадянином своєї держави. Для проведення церемонії вручення відзнаки «Почесний громадянин Дергачівського району» на сцену запрошується голова Дергачівської районної державної адміністрації Житков Константин Сергійович та голова Дергачівської районної ради Лазарів Геннадій Юрійович. Згідно положення про звання «Почесний громадянин Дергачівського району» номінантам вручається відзнака та посвідчення «Почесний громадянин Дергачівського району», диплом, грошова премія та ім'я почесного громадянина Дергачівського району заноситься в книгу пошани, яка зберігається довічно в районній раді. Починаємо церемонію вручення відзнаки «Почесний громадянин Дергачівського району». Присвоїти звання «Почесний громадянин Дергачівського району» Алексєєнку Олександру Васильовичу, головному редактору комунального підприємства «Вісті Дергачівщини». Олександр Васильович веде велику роботу по патріотичному і національному вихованню молоді. Активний учасник масових заходів, які проводить міська бібліотека. Очолювана ним газета об'єктивно і оперативно висвітлює події життя району. Сповіщає жителів про діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування. Широко висвітлює досягнення в соціально-економічному розвитку та публіцистичні матеріали про відомих діячів Дергачівщини. Крім того, Олександр Васильович є автором книги «Відверта розмова». Презентаційних видань до 85-ї та 90-ї річниці Дергачівського району та книги споменів ветеранів Другої світової війни Дергачівського району. Олександр Васильович, ми просимо вас залишитись на цій сцені. Я хочу сказати одне маленьке слово не по сценарію. Олександр Васильович єдиний і зараз знаходиться на роботі. Він відложив фотоапарат, але у нього голова і зараз на роботі. Спасибо.
присвоїти звання почесний громадянин Дирачівського району Праску Олександру Івановичу, голові Дирачівської районної громадської організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Олександр Іванович приділяє максимальну увагу потребам ветеранів війни та праці, людям, які потребують соціальної допомоги, багатодітним та одиноким матерям, учасникам АТО, ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. З великою відповідальністю відноситься до патріотичного виховання молоді Дирачівщини. Приймає активну участь в культурно-масових заходах району, загальноміських та районних доброчинних справах. Грає в муніципальному духовому оркестрі Дирачівської міської ради. Депутат Дирачівської міської ради 7-го скликання та попередніх 3-х скликань. Член земельної комісії. Просимо вас розписатися, звичайно ж, в книзі пошани. Присвоїти звання почесний громадянин Дергачівського району Шабалтасу Павлу Петровичу, Черкасько-Лозівському сільському голові. Павло Петрович в своїй роботі першочерговим вважає питання, що стосуються безпосередньо розвитку територіальної громади. Вирішення їх здійснює у тісній співпраці з депутатами всіх рівнів, підприємствами, організаціями, фізичними особами. Велику увагу приділяє сільській молоді, яка активно залучається до спортивного та культурного життя громади, веде плідну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Шановливе, небайдуже ставлення до людей здобули йому повагу та довіру від них, про що свідчить 7-е поспіль обрання на посаду Черкаського Лозівського сільського голови. Только что вспомнили, Павел Петрович на сегодняшний день старейшина. 27 лет находится на посту председателя сельского совета. Павел Петрович, вам и аплодисменты. Поздравляю. До слова від нагороджених запрошується почесний громадянин Дирачівського району Алексієнко Олександр Васильович. Шановні земляки, я в першу чергу хочу висловити слова щирої подяки від нагороджених тим трудовим колективам і громадських організацій, хто зробив ці рекомендації на наше представлення. Хочу сказати слова щирої вдячності депутатському корпусу районної ради, який підтримав ці подання. І ще хочу сказати, ви знаєте, я згадую слова свого батька, коли він мені казав, що синку є герої, про яких знають при житті, є герої, про яких узнають після смерті, а є герої, про яких ніхто ніколи не знає. Це ми з вами. Я хочу, щоб все було робилося своєчасно. Я згадую слова свого друга Валентина Михайловича Кацуба, який мені казав: «Саша, чому ми стесняємося говорити іноді лишній раз себе спасибо і благодарити друг друга? Я вважаю, що ми повинні це робити чаще». І по-третє, я хочу сказати, що сперечаючись з вами до хрипоти в пошуках істини і шляхів вирішення тієї чи іншої проблеми, я хочу, щоб на другий день зранку ми з чистою совістю казали один одному: «Добрий день, дорогий! Дай Бог тобі здоров'я, дорогий!» І я вам хочу сказати: «Дай Бог вам здоров'я!» Вітаємо вас, шановні, та просимо зайняти свої почесні... Нагороджених просимо, нагороджених, зайняти свої місця. Та побажаємо вам витримки у всіх життєвих випробуваннях, добра і добробуту, заслуженої шани і вдячності від людей. Нехай кожен день вашого життя буде щасливий і радісний, а родинне тепло і затишок допомагають у виконанні почесного і відповідального професійного обов'язку. Присвоїти звання почесний громадянин Дергачівського району посмертно Радівілову Роману Юрійовичу, народному герою України, кавалеру ордену «За мужність» 3-го ступеню посмертно. Роман завжди займав активну проукраїнську позицію. Не тільки героїчна смерть, але й останні 3 роки життя Романа Радівілова є справжнім подвигом, прикладом беззавітного служіння своєму народу, своїй батьківщині. Всі роки війни Роман добровільно воював в самих небезпечних місцях,
незважаючи на поранення і контузії, завжди повертався на передову до своїх побратимів. Ніколи не шукав для себе якоїсь вигоди або нагород, а навпаки, весь віддав себе служінню своєму народу. Роман Юрійович Радівілов є справжнім народним героєм. Він є взірцем патріотизму та самовідданості рідному краю. Віддав життя, захищаючи мир та спокій в нашій країні. На нашій сцені мама нашого земляка Людмила Петрівна Радівілова. Людмила Петрівна виховала справжнього героя, серце якого зупинилося заради того, щоб билися й наші серця надалі. Роман був хоробрим та міцним духом вояком. Кіборг Радівілов Роман, позивний Гюрза, загинув 18 грудня 2016 року в зоні проведення антитерористичної операції, а саме під час виконання бойового завдання на висоті Варяг, що на Світлодарській дозі, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Дякуємо та запрошуємо вас зайняти почесні місця в глядацькій залі. Хай молитва до неба полине за всіх нас, як спокута летить, та найперше за рідну країну. Буду щиро я Бога просить. Боже, змилуйся, прошу, над нами. Нагадай нам, що всі ми брати. Хай синів не втрачатиме мама, дім від ворога нам захисти. Боже, дай нам і спокою, і миру, колоситься хай хліб золотий. За Україну молюся я щиро, бережи, Боже, край наш святий. Живай!
земля – це батьківський дім. Це наше славне місто і велична Україна. Що може бути кращим, ніж відчувати себе частиною єдиного народу? Ми пишаємось своєю землею, своїм славним містом, своєю батьківщиною, своєю історією, своєю перемогою. Ми вдячні тим, хто зробив і робить усе можливе, щоб далеко за межі рідної України линула слава про наш район та наше славне місто Дергачі. Місто моє, сонце покрилене, завжди зі мною, місто моє. Вітаємо вас з Днем міста та Днем Незалежності України! Україна – це всі ми разом. В радощах і турботах, в щоденній праці, в реальних діях за майбутнє нашої батьківщини. Кожен із нас у своїх серцях несе маленький вогник гордості за те, що ми українці – що ми дергачівці, за те, що ми народилися на цій прекрасній землі, єдиній і неповторній. Ми любимо тебе, Україно, багатостраждальна наша мати-ненька, колиска нашого народу.
Ми любимо тебе, Харківщино, славетний край слобожанських козаків, охоронців нашої землі. Ми любимо тебе, Дергачівщино, земля нашого коріння, наших предків і наших нащадків. Дзвеніли шаблі, стіклися козаки в лихім бою, і віддавали кров свою до краплі за Україну неньку рідною свою. Ми Дергачівці, і мрія в нас єдина, побачить квітучою рідну Україну. Не наші грязна, в серцях у нас звучить Україна, Харків Дергачівці. У пам'яті воєнні дні буремні і переможне полум'я вночі. Колись солдат війшов у Харків в серпні, та першими його зустріли Дергачі. Ми Дергачівці, і мрія в нас єдина, побачить квітучою рідну Україну. Не наші грязна, в серцях у нас звучить Україна, Харків Дергачі. Україна, Харків Дергачі. Ми любимо нашу першу столицю і батько Київ дорогий нам. Та до землі готові ми вклонились, як матері своїй коханим Дергачам. Ми Дергачівці, і мрія в нас єдина, побачить квітучою рідну Україну. Запрошую на цю сцену людей, без яких не уявляється місто Дергачі та Дергачівський район. Зустрічайте голову Дергачівської районної державної адміністрації Костянтина Сергійовича Житкова, голову Дергачівської районної ради Геннадія Юрійовича Лазарєва, першого заступника голови Дергачівської міської ради Владислава Юрійовича Кітіля, та депутата обласної ради Віктора Васильовича Попова. Добрий день, дорогі дергачівці. Розрешите мені від чистого серця поздравити вас з Днем міста. Хочу сказати, що самою основною цінністю міста являєтесь ви, жителі.
Вы умные, красивые. У вас большие перспективы. Именно вам определять, как будет выглядеть город. Пусть сейчас в нем живет чуть больше 20 тысяч. Городу 357 лет. Я желаю городу, чтобы он скорее стал городом-миллионником. Хочу пожелать всем здоровья, любви и мира. Спасибо большое. Счастья вам. Дорогие дергачевцы, от себя лично, от депутатского корпуса Дергачевского районного совета, я хочу поздравить с праздником. С Днем Независимости, с Днем Государственного Флага, с Днем Города и с Днем Освобождения Дергачи. Это все праздники, они для нас очень важны. Они значимы для нас. Я хотел бы сегодня всем пожелать хорошо провести время, отдохнуть. А всем вам крепкого здоровья, уверенности, стабильности. А нашим дергачам, нашему району и нашей Украине процветания и мира. С праздниками! Дорогие земляки, сегодня не только государственные праздники, но и сегодня еще и яблочный спас. Поэтому с праздниками вас не только государственными, но и нашими традиционными христианскими. Сегодня мы празднуем в таком большом коллективе этот день. И вы знаете, чувство радости наполняет душу, потому что очень много молодых людей, очень много детей. Присоединяюсь к пожеланиям главы администрации о том, чтобы, ну ладно, не миллион, но во всяком случае полмиллиона должно в Дергачах жить. Желаю в этом всем успехов. Сегодня большой праздник, поэтому, как говорится, я видел в жизни много счастливых людей, но грустных среди них не было. Веселья вам сегодня, хорошего отдыха и успехов в ваших всех трудовых и семейных делах. С праздником! Доброго вечора, шановна, рідна, люба Дергачівська родина. Шановні гості нашого міста, дозвольте від щирого серця привітати вас з Днем Незалежності, з Днем Державного Прапора України та з Днем Визволення міста Дергачі. Сьогодні вам та вашим родинам бажаю злагоди, добра, миру, щастя, щоб вас завжди опікали віра, надія та любов. Сьогодні ми пишаємося тим, що ми годинами можемо говорити про успіхи і досягнення нашого міста, наших дергачівців. Та сьогодні я хочу низько вклонитися всім тим, хто захищав і захищає нашу країну. Всім тим, хто з відкритим серцем працює заради процвітання нашого рідного міста. Та, звичайно, не можу сьогодні поза увагою залишити той факт, коли сьогодні в нашому будинку районному культури присвоювалось почесне звання міста Дергачі посмертно нашому міському голові Лисицькому Олександру Васильовичу. Тому бажаю всім вам, знаєте, пропрацювавши з ним, такого відчуття, яке було у нього – любові до рідного міста, любові як до рідної матері, просто за те, що це наша рідна земля. І хочу закінчити свій виступ словами, з якими йшов він по житті. Слова, які зустрічають всіх мешканців в нашій міській раді. Словами Лариси Шульгіної. Дергачі, ви мої дергачі, буду жити я тут і творити. До воріт ви в країни ключі, я бажаю вам в злагоді жити. Зі святом, любі мої! Дякуємо за теплі привітання. Любі дергачівці, зі святом вас вітає зразковий аматорський вокальний колектив «Візерунок». Ваші бурхливі оплески. Гучніше, гучніше зустрічайте. В городе движение, птиц, автомобили, карусель.
ласки, это не сказки, это не игрушки. Город детства – это город тот, который самый-самый добрый город. Банана, мама, поверь, чудеса. Банана, мама, сбываются мечты. Банана, мама, горящие глаза. Чорноморські ігри та багатьох інших проєктів та концертних майданчиків. Поліна Пісарцова! Ваші оплески! We are the worst people, different as we the same. We believe in a dream. Praying for peace and healing, I hope we can start again. We believe in a dream. So if you ever feel I was bending, together like the stars in the sky, we can see, we can shine. When you hear voices come, you won't be lonely. Thank you.
А ти любиш цирк? Ну, звичайно. А хто не любить цирк? Правда ж, всі люблять цирк? Я пам'ятаю, як в дитинстві мама водила мене до цирку, і це було щось неймовірне. Клоуни, дресирувальники, акробати. Зараз у тебе і у всіх глядачів буде можливість поринути у фантастичний світ цирку. Як це? Наступний подарунок від фіналістів шоу «Україна має талант», володарів «Золотої корони» на міжнародному фестивалі «Цирк Корона» в місті Варшава, учасники дитячо-юнацької студії циркового мистецтва «Старий цирк». Ваші оплески! All alone on the streets, I can't get no sleep, I can't eat, I can't think. All I got is plenty time to drink, but no matter what I do, I think of you. But all the damage she's caused is infixable.